Вандалів, які зрізали хрести, щоб здати їх на металобрухт, правоохоронці спіймали на гарячому. Міліція приїхала за скаргою селян, які повідомили, що хтось сплюндрував з десяток місць поховань, викорчував хрести та зрізав огорожі. Саме в той час на іншому кінці кладовища зловмисники тягнули до автомобіля щойно вкрадені хрести. Були встановлені особи, які скоїли даний злочин. Вилучені були частково у їх хрести металеві та огради металеві на місці їх проживання. Працівники міліції затримали трьох чоловіків, один з яких раніше судимий місцевий мешканець, а двоє інших – жителі райцентру. Вони зізналися, що займалися скуповуванням металобрухту у населення навколишніх сіл. А на цвинтарях шукали металевий непотріб, старі огорожі та хрести. Буває часто, так, якщо мимо кладбища там проїжджаємо, то часто от лежать ті банки від краски, де-то огради валяються, це саме. Ну, беремо. В цей раз ми проїжджали мимо. Я говорю, пойду, ну, посмотрю, може там что-то валяется, это самое, обошли, так вроде, ну, ничего не мое, так спонтанно что-то. Сиду такая старенькая, она так рукой потрогала, она, ну, сама вылазит. Лагодити понівечені могили селяни взялися з власними силами. Проте вони вимагають покарати вандалів за нанесені збитки. Вони то ж не бояться ні Бога, ні людей, нікого. Чи вони вночі, чи вони вдень, ми ж не знаємо. Таких людей треба наказувати. Наказувати треба. Наказувати за такі діла, що ж. Наче нічого не буде. Я б їх вішала, бо одрубувала б їм руки. Ну йти на кладбище, це взагалі. Ходять і по селі крадуть, крадьте, ну вже на кладбище, це... За фактами наруг над могилами міліція відкрила кримінальне провадження. Окрім того, чоловікам доведеться відповідати ще й за незаконні операції з металобрухтом.